Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сьогодні будемо говорити про творчість, про хобі і талановитих тернополянок. Вже в нас в гостях Ліліана Антонів, майстриня зі створення намиста. Зараз можемо всі наочно побачити, боже, скільки багато всілякої краси. Так, і ми раді бачити творчих людей у студії «Файного ранку». Доброго ранку, пані Ліліана. Доброго ранку і файного ранку. Так, дякуємо. Ви вже напередодні перед ефіром, поза ефіром, розказали нам, що почали ви з вітражів, так, а потім уже повільно це все перейшло в іншу творчість. Розкажіть взагалі, коли все це почалося і що наштовхнуло, що було таким фактором, який наштовхнув, змотивував до цієї діяльності? Взагалі-то трішечки уточню, так. Тому що це не перейшло, а воно паралельно ніби як йшло. Так, доповнило. Ось, тому що, ну, в принципі, кожен з нас людина талановита, і кожен з нас в чомусь, в якійсь сфері себе якось проявляє. І оскільки моя безпосередня діяльність, а це стоматологія, це також творча робота, ось, але мені цієї творчості, ну, напевне, виявилось замало. І я її вилила в такий цікавий... Ви ж, може, вишиваєте? Вишиваю. Молодець. І що хрестиками шиваєте? Ні-ні-ні, колоточками. Чистими народними. Клас. А розкажіть, як взагалі вдається поєднувати таку серйозну справу стоматологію з такою більш творчою, легкою? Це класна... Класний маркетинг. От вам пломба, і от вам намисто. Подарунок. Унікальність нашої стоматології. Однозначно. Треба буде впровадити цю ідею досить непогано. Дякую за підказку. Нічого, давайте тоді обговоримо більше про те, як ваші рідні ставляться до вашої діяльності. Допомагають. І справа в тому, що, от якраз відповідаючи на попереднє запитання, я маю таку можливість, як стоматолог, оскільки працюю півдня на роботі. Півдня я стоматолог, півдня я творю. Класно. Але ми не пограбували якийсь там намистову так, фабрику, це все власноруч. Ну, дуже класно. Скільки займає часу, щоб от, зробити от, одне намисто? Ну, приблизно, якщо отак сісти від і до, то десь за 2 тижні. Тому що технології вимагають так, щоб була якась перерва для того, щоб фарба підсохла, запеклася і якось стабілізувалася. А де ви цьому навчилися? Бо, в принципі, освіту стоматологічну ви, певно, маєте, а цьому десь треба було на додаткові курси ходити, або YouTube-канал десь слідкувати за якимось майстер-класом і так далі. Були і YouTube-канали, були і майстер-класи. Були і самовипробовування якісь на помилках власних вчилася. Ось, тому що хотілося певний момент потрапити до такого гуру вітражиста в Києві, такий В'ячеслав Роде. На його уроках я безпосередньо і навчалася. Можливо, комусь буде цікаво. Зрештою, так. Так, і решта все самостійно. Протягом 10 років проб помилок. Стосовно вітражів, мене більше цікавить, як взагалі відбувається цей процес? Які матеріали для цього потрібно? Де ви їх закуповуєте? Ой, це зараз без проблем. Інтернет це простір величезний, простір, де можна і купити, і знайти, і навчитися, і так далі. З вітражами все доволі і просто, і складно. Бо є певні моменти, секрети, так, до яких ти доходиш протягом років, а є отакі от прості, звичайні речі, яких ти можеш навчитися навіть разом зі своєю дитиною. Бо так. І це навіть дуже класно, круто, коли ти дитину залучаєш до якихось цікавих процесів, ти з нею проводиш час, і дитині цікаво, а раптом вона проявить свій власний якийсь інтерес, який переросте в талант і майбутню роботу. А ось ці візерунки, ви десь берете ідеї, чи це приходить вам натхнення, і ви їх виліплюєте? Приснився сон. І таке буває.
І таке буває, і приснився сон, і може бути навіть інтер'єрні якісь моменти. Ось я до вас потрапила, я вже зауважила, що у вас дуже цікава геометрія. Але я би щось поправила. Яку можна було би застосувати в власних вітражах. Звичайно, я видозмінюю будь-яку ідею. Мені ще дуже цікаво стосовно такномистів, от яка ціна загалом, от я в цьому не розуміюся, можливо, людям також цікаво, скільки така краса вартує в нас у Тернополі? Я розумію, кожна робота, вона оцінюється по-своєму, але все ж середня ціна. Звичайно, якщо брати одне намисто, одну низку намиста, тут є різниця, тому що, поясню, є, наприклад, різниця в тому, якщо намисто повністю одна в одну промальоване. Це титанічна праця, це займає дуже багато і часу, і зусиль, і очі болять, і руки також терпнуть, і так далі. Ось, відповідно, воно має певну вищу вартість. А якщо воно розбавлене чи тим же натуральним камінням, чи скляними намистиночками, чи будь-яким чимось іншим, воно вже має отож, від і до. От ви платить чіткість. Я люблю. Скоро десь там від 600 гривень до 2. Ось цікаво, наскільки в Тернополі, взагалі в Україні, бо, можливо, у вас не тільки тернополяни клієнти ваші, так? Наскільки серед тернополян ручна робота користується популярністю? І чи готові вони платити вищу ціну за ручну роботу, а не за магазинну, там, де зрештою продаються роботи, які виконані не власноруч? Звичайно, сучасні тенденції, вони йдуть до того, що людина починає цінувати те, що зроблене власними руками. Тому що вже приїлися оці от всі цей ширпотреб, які надходять до нас із Китаю. Так, я розумію, що там також є ручна робота, і вона також ціниться. Ні, там є досить непогані речі, які також ціняться. Але за вищу ціну? Однозначно. І в першу чергу це індивідуальність, це індивідуальний підхід до людини ціниться. І коли до мене звертаються люди, вони хочуть чогось особливого і чогось неповторного. Дуже часто я використовую на намисті якісь надписи, побажання. Люди із тим звертаються, що не просто малюнок як такий, щоб це було класно. Це якийсь і амулет, і оберіг, та як от колись наші предки носили. Вони носили намисто як оберіг. І навіть виходячи на поле, вони обов'язково одягали якесь намисто. Але завжди було так, що от українська традиція каже нам, що от жінка так споконвіків і чоловік, ну але чоловік без намиста, жінка з вишитою сорочкою і поверху намисто. Намисто українське, таке червоне намисто, гарно дуже є. Я ж хотів би от дізнатися стосовно от відгуків ваших клієнтів, друзів. Що друзі кажуть? Чи черги стоять зранку? От ви ще не прокинулися вже під вікном? Будь ласка, Ліляно, зроби. Ну, будь ласка, ну то треба. Що кажуть? Черги є. І чесно кажучи, не лише завдяки тому, що це дуже великий тривалий процес, але і через те, що я ще й зайнята, тому що стоматологія, вона відбирає таке левову частку мого часу, крім того, що є сім'я, діти і так далі. Але творчість щодня, вона мусить бути хоча б 2-3 години, я виділяю на це, і тому черги такі нормальні. Вчора ми говорили з Олександрою Луканюк про те, як їй вдалося з просто улюбленої справи, з хобі зробити бізнес. Розкажіть, як ви йшли до цієї, як тривав оцей процес перетворення хобі на бізнес? Це, напевне, популяризація. Популяризація того, що фактично отаких речей немає взагалі. Унікальність. Це унікальність, це популяризація українськості. Це навіть наголос на те, що ми українці, і ми повинні повертатися до наших історичних якихось моментів, до тої ж історичної моди, тому що все-таки, як не крути, ми повинні якимось чином заявляти про себе. І наразі це ще на такому рівні хобі. Бо основний мій хліб – це стоматологія. Але дасть Бог, воно переросте. А коли з'явився перший клієнт? Хто це був? Чи переймалися? Скільки йому років? Висота, вага? Чи переймалися? Чи сподобається йому виріб і так далі? Коли я розпочала, це було приблизно трішечки більше року тому.
завдяки таким двом цікавим людям. Ідею взагалі-то подала Роксоляна Шевчук, вона львів'янка. Ось цю ідею до мене донесла Лариса Овчарук, вона є мій наставник по бренду. І цю ідею я підхопила. Я вирішила спробувати. І якраз коли я створила перші тінамисти, я обрала 4 людей. Ну, як я обрала? Я кинула клич в Фейсбуці. Вони, звичайно, моментально підтягнулися, що от я хочу випробувати, я хочу попробувати. Протягом тижня вони носили це намисто. Іноді навіть і в ванні, ну не в ванні, в душі, бо в ньому це так на всяк випадок. Хоча насправді цього не варто робити. Ось, і протягом тижня часу вони це тестували. Наприкінці тестування вони дали свої рекомендації, що так, воно витримує носіння і під одягом, і на безпосередньо тілі, і ну, в будь-яких умовах. Тобто це вже мені дало посил і дало якийсь результат, що от можна спробувати і надалі. Ось ви в нас брали участь у рубриці «Майстер на всі руки», і я хотіла запитати, чи давали ви, можливо, майстер-класи в Тернополі для тернополян стосовно створення оцього намиста, чи, можливо, це надто цінні знання і не хочете ділитися нами? Не те, що не хочу. Воно займає дуже багато часу. Створення одного намиста, воно займає приблизно 2 тижні. І справа в тому, що я не працюю над однією намистиночкою, я працюю над цілою серією. І також запрошувати людину на майстер-клас, відповідно, його треба ділити на етапи. Що ось один день ми прийшли, ми зробили підготовку. Треба людині пояснити, як з цим працювати, які матеріали підібрати і зробити якийсь першочерговий етап. Потім наступний, хоча аби 3-4 етапи, це серія вже отак. Так. І ну, люди на це не готові, скажімо. Ну, тому що воно займає, ну, людина звикла, якщо вона приходить на майстер-клас, вона 2-3 години витратила свого часу, і потім з готовою річ вже вийшла і відразу і Інстаграм, і Фейсбук, ось я яка класна. Так. Ну, от в Ліліана Антоні дуже класні намиста. От, але все-таки, якщо от, поїхав в Карпати, там дуже популярно є, от замість того, щоб купити собі манітик, купляють намиста. А як відрізнити от саме от ту дешевку, так, від, от, наприклад, є намиста, а він тобі каже, це ручна робота, а ти дивишся, яка це ручна робота, а тобі каже 1000 гривень. От як розрізнити, що це насправді ручна робота і що це високоякісний матеріал? Не потрапити на шахраїв, так. Як відрізнити мою роботу, я краще скажу. Чим вона унікальна? Чим вона унікальна? Треба ну, буде так добре. Так, так, так. Ну, по-перше, кожна намистинка, вона все одно буде відрізнятися від іншої, тому що неможливо вручну створити, повністю повторити ту саму намистиночку. Це перше. Друге, я в обов'язковому порядку брендую свої намистиночки. Кожну, кожнісіньку, навіть саму найменшу, я позначаю своїм логотипом. LA, Ліліана Антонів, так, щоб воно вже чітко було зрозуміло, що це моя робота. Тобто, якщо ви бачите цей логотип, то ви розумієте, що це ручна робота. Якщо ви бачите 2 однакових намиста, це значить автоматизовано. Щось. Це від якоїсь так, машинки. Розуміло. Все максимально. Я ще хотіла уточнити, ось ви згадували про те, що своїх дітей привчаєте також до цієї діяльності. Чи подобається їм, чи буде наступницею хтось? Хто вас буде заміняти? Вони мені активно в цьому допомагають. Але допомагають тоді, коли я їх прошу. Треба попросити. Ось, ну, як такого надмірного інтересу діти не проявляють. Тому що це все-таки щось більш таке автентичне, більш таке, ну, наразі, скажімо, таке забуте. Ось, а вони такі сучасні, ну, молоді люди, які там, мама, ти мені створи щось таке, щоб я могла носити і хизуватися цим, а не вони говорили і казали, боже, це щось таке давнє. Не дуже це ми, так. Абсолютно. Угу. Але, тим не менше, вони розуміють, що я роблю, яка моя мета, і вони мене підтримують. Що далі? Які ваші плани на майбутнє, творчі плани? Як себе плануєте реалізувати? Коли буде фабрика? Фабрики не буде однозначно, тому що ці 2 роки з фабрикою не справляться. Хіба що, можливо, в майбутньому знайдуться люди, які захочуть перейнятися.
От я буду вдячна, якщо знайдеться якась така моя учениця. Бо і були дівчатка, які пробували, яким я показувала ці всі речі, ну вони витримували максимум 2 години. І все, потім казала, Боже, це не моє. Воно займає дуже багато часу. Необхідно терпіння. Клопітка така справа. Це така, так. Треба постійно сидіти і так... спинку час від часу треба промасувати. А чи є якісь проблеми зі здоров'ям, якщо дуже часто сидіти так якось? Однозначно. Однозначно. Треба робити ранкову розминку. В нас щоранку, в 7:15, у файному ранку. Знаєте, ви дуже універсальна людина, дуже творча людина. Ми вас ще запросимо, будемо говорити про стоматологію і про вітражі. Ще по 15 хвилин. Молодець, однозначно. Я вам захоплююсь. Я ще до вас на ранкову руханку пройду. Так, так, так. Класно, дякуємо вам, Ліана Антонієва, в ефірі «Файний ранок». Можемо побачити зараз наживо, яку красу вміє робити ця жінка. Це просто прекрасно. Гарно, дякуємо вам і бажаємо, звісно, вдячних клієнтів, якомога більше натхнення. І хорошого дня. Щиро вам дякую. Дякую за ефір, дякую за таку можливість. І бажаю всім хорошого, найкращого, найпродуктивнішого дня. Всі талановиті, всі повинні якимось чином реалізовуватися. Однозначно. Дякуємо вам. Ефір «Файного ранку» продовжується. Ну і, друзі, кожного місяця ми вивчаємо іноземну мову. Цього ж місяця ми вивчаємо англійську мову разом з вами у рубриці «Слово дня».